Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». З нового навчального року скасують обов'язкову шкільну форму, запровадять безкоштовний проїзд учнів у комунальному транспорті Тернополя, зникнуть дошки пошани зі стін школи, а оцінки за навчання при всьому класу вчитель оголошувати не буде. Про зміни з 1 вересня для школярів та вчителів говоримо сьогодні у нашій програмі з керівницею управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації Ольгою Хомою. Доброго вечора, пані Олю. Вітаю. Отож, власне, чи відомо вже на зараз, скільки першачків буде у школах Тернопільської області? Ми кожен рік аналізуємо, скільки першачків піде, власне, до школи. Цьогоріч ми будемо мати 11 600 учнів. Хочу зазначити, що це на 800 учнів менше, ніж минулоріч. Власне, ситуація така прогнозована, і з народжуваністю бачили, що буде менше дітей? Звичайно. Якщо ми протягом останніх 2 років спостерігали тенденцію збільшення учнів, то цьогоріч, на жаль, ми бачимо спад, і це буде тривати знову ж таки протягом 3 років, адже ми бачимо статистику протягом 5, і надалі ми знову бачимо приріст учнів до перших класів. Минулого року запровадили таку новинку і скасували співбесіду для першачків, якщо вони вступали до гімназії, тепер за місцем проживання, власне, діти мали б йти до школи. Чи виправдав себе цей новий механізм? Знаєте, я вам скажу відверто, особисто як педагог, я, чесно кажучи, не завжди розуміла такі співбесіди. Поясню чому. Тому що в практиці можна спостерігати учнів, які приходять до першого класу, не знаючи, не вміючи читати, не вміючи розв'язувати вирази та приклади. До 4 класу ми бачили їх надзвичайно успішними учнями. І разом з тим, ті учні, які приходили читаючими і пишучими, вони, на жаль, спадали у навчанні. Тому, на мою особисту думку, такі співбесіди не були завжди доцільними, хоча не виключає варіант, коли спілкується психолог з дітьми, логопед, соціальний педагог, дивлячись загалом на розвиток дитини. Такі співбесіди є у всіх навчальних школах, і це потрібно робити. Що стосується знання дитини, вмінь і навичок, це не є на сьогоднішній час дуже актуальним, і тому говорити про те, що це було надзвичайно важливим, на сьогоднішній час не є. Чи зміниться кількість шкіл на Тернопільщині з нового навчального року? Чи будуть школи, які понижені в ступені? Так, звичайно, ми кожного року спостерігаємо таку тенденцію, де є і закриття, призупинення діяльності навчальних закладів, пониження в ступені. Але разом з тим я хочу зазначити, що цьогоріч з 1 вересня кількість навчальних закладів зміниться не за рахунок того, що ми ліквідуємо або призупинимо діяльність, а за рахунок того, що в нас з'являться нові філії. Всі ви добре знаєте про те, що на території Тернопільської області України створюються опорні навчальні заклади, де є опорний заклад та філії. Філії втрачають свою юридичну особу, і за рахунок цього ми маємо зменшення кількості навчальних закладів. Тобто з 1 вересня як таких реорганізованих чи ліквідованих навчальних закладів не буде, але в нас з'являться нові опорні заклади та їхні філії. Тобто, в принципі, це просто змінення статусу так, навчального так, закладу, так, яка ніяк не вплине на діяльність і функціонування школи та навчання цієї діток. Цієї філії, скажімо так, бо вони будуть входити вже як юридична особа опорного навчального закладу. Хочу вас запитати про лист, який направив Кабінет міністрів України центральним органам виконавчої влади щодо прохання розглянути пропозиції Міністерства фінансів України у сферах вищої освіти та науки і, власне, середньої освіти, спрямований на значну економію коштів у сфері загальної середньої освіти. Чи відомо вам про скорочення, що кажуть у Міністерстві фінансів, скорочення коштів на фінансування освіти? Перше, що хочу зазначити, такий лист надійшов з Міністерства фінансів до Кабінету міністрів з пропозицією для того, щоб збільшити фінансування і збільшення саме заробітної плати педагогічних працівників, вони пропонують такі рекомендації.
Перша із таких рекомендацій – це те, що збільшити кількість годин, тобто навантаження педагогічного працівника з 18 до 20 годин. Наступна пропозиція їхня – це те, що заклади загальносередньої освіти 1-го, 2-го та 1-го, 3-го ступенів, де є менше 40 учнів, фінансуватися з освітньої субвенції не будуть. Це не стосується закладів 1-го ступеня, тобто початкової ланки. Тобто, де є малокомплектні школи, нехай фінансує орган місцевого самоврядування. Так, звичайно. Але разом з тим, це і стосується закладів, де є 10-й, 11-й клас, і їхня сукупна кількість менше 20 учнів. Тобто, якщо у 10-11 класі менше 20 учнів, вони також не будуть фінансуватися з освітньої субвенції. У нас багато таких шкіл? Ну, на жаль, багато. Ми маємо такі навчальні заклади і в місті Тернополі. Але, Аню, хочу сказати одне. На даний час це є просто лист. Він не несе за собою ніякого виконання. Якщо це буде постанова Кабінету міністрів чи розпорядження Кабінету міністрів, про такі дії, тоді ми зобов'язані виконувати. Якщо це тільки лист до Кабміну, де звернулися, і саме до нас надійшов такий лист з пропозиціями плану графіку оптимізації мережі. Ми не можемо створювати законодавчі документи, ми можемо подати певні пропозиції, але ці питання вирішуються на рівні Києва, Кабінету міністрів, і такий лист для нас надійшов тільки для того, щоб ми ознайомилися з пропозиціями Міністерства фінансів і разом з тим для себе десь розробляли графіки оптимізації мережі тих чи інших навчальних закладів. Але ви заговорили про підвищення заробітної плати вчителям. Чи все-таки вона буде? Тому що ми чули на засіданні Кабінету міністрів України про підвищення на 10% певним категоріям. Чи буде підвищення? Ми це побачимо з 1 січня. Чесно, відверто вам кажу. Адже Міністерство фінансів для підвищення заробітної плати надало нам повністю усі документи. Ми прорахунки повністю зробили на по території Тернопільської області. Хочу зазначити, що потреба у фінансуванні не є малою. Це фактично половина бюджету усієї Тернопільської області. Того, що як би мало відбутися підвищення заробітної плати. І тому десь Міністерство фінансів і надало цей лист Кабінету міністрів, що якщо ми піднімаємо заробітну плату, таких коштів, а хочу зазначити, що бюджет Тернопільської області загалом усіх закладів загальносередньої освіти, це стосується інтернатних закладів, становить більше 2 мільярдів гривень, то ви маєте розуміти, якщо це половина, це близько 1 300 000, нам потрібно додаткових коштів для того, щоб ми підвищили заробітну плату педагогічним працівникам. Тобто, якщо б це відбулося, то з нового бюджетного року. Ну, рухаємося далі до питань практичних. У червні президент України Володимир Зеленський скасував старий указ про обов'язкову шкільну форму для школярів. Тобто адміністрація школи більше не зможе примушувати учнів відвідувати уроки лише у формі. До цього часу чи в нас ходили школярі у формі і чи має практичне застосування, власне, це рішення для школярів Тернопільщини? Хочу сказати, що більша частина закладів загальносередньої освіти Тернопільської області не використовувала форми. І діти ходили одягнені, учні, хто як вважав за потрібне. Тобто це завжди було на вибір рішення адміністрації школи? Звичайно. Більша частина – це спеціалізованих закладів, це як гімназії, які десь хочуть показати свій статус, хочуть показати своє дисциплінування учнів. Учні ходили у формі. На сьогоднішній час такий указ несе тільки за собою те, що якщо батьки виявляють бажання, щоб їхні діти ходили у формі, коли це питання розглядається на батьківських зборах, приймають таке рішення, зрозуміло, що цьому так само ніхто не зашкодить і не заборонить. Все решта новиною насправді не є, бо більша частина, не те, що більше, майже 90% закладів міста Тернопільської області ходили не у формі. Ніхто нікого не змушував. Хочете, ходіть. Звичайно. Так і буде далі. Щодо підручників і забезпеченості станом на сьогоднішнє число, в нас є відеоматеріал. Давайте подивимося і продовжимо розмову.
Виконувач обов'язків бібліотекаря Світлана Комарова розпаковує отримані шкільні підручники. У кожному комплекті по 120 примірників. Заступник директора Тернопільської школи номер 4 Оксана Кулянда каже. Було замовлення і на підручники для 6 класу. Сьогодні ми маємо лише підручники з інформатики. Більше жодного предмета на 6 клас ще на сьогодні немає. І так само на 11 клас жодного підручника, жодного примірника ми сьогодні ще не маємо. Судячи з минулого навчального року, наприклад, на 5 клас підручники з історії прийшли тільки десь у січні. Підручник інформатики для 5 класу ми отримали тільки цього от буквально кілька днів тому. Методист Тернопільського комунального методичного центру Ольга Кульчицька розповіла. Учні 2 класу цього року забезпечуються новими підручниками, оскільки діють стандарти нової української школи. Підручники вже є на державному підприємстві об'єднання по торгівлі і постачанню, і найближчі дні вони будуть завезені у всі школи міста Тернополя. Підручники для учнів 5-9 класів у школах є у повному обсязі, вони забезпечені на 100%, за винятком 8 класу, які отримували підручники у 16 році, і тоді був дуже малий контингент учнів, нараховував 2150 учнів, а зараз цей контингент становить 2440 учнів. Учні 10-11 класів теж будуть забезпечені 100% новими підручниками. Минулого року, як вам відомо, ми друкували дуже велику кількість підручників, в 2,5 рази більше, ніж рік перед тим, і запроваджували новий державний стандарт. Тому підручники для 1 класу минулого року були пізніше. Зараз другокласники, оці, які перейшли в 2 клас, отримують всі підручники вчасно. Всі підручники, зокрема і для 11 класу, і для іншого, всі нові підручники матимуть опубліковану електронну версію з 1 вересня. Це означає, що навіть якщо якийсь з підручників для 11 класу не надійшов в школу, можна користуватися електронною версією до того моменту, коли доїде цей підручник до школи. Пані Оля, така ситуація була 13 і 14 серпня. Станом на сьогодні, в нас на календарі вже 16, що змінилося? Чи доїхали підручники? І коли будуть? Якщо стосується це 2 класу, то хочу сказати, що на вчора ми отримали 100% усіх підручників для 2 класу. Тобто тих діток, які йдуть за новим стандартом нової української школи. Зараз їх роздають по всіх районах об'єднаних територіальних громад. Тобто до 1 вересня 100% усі дітки 2 класу матимуть підручники. Також ми отримали частково підручники для 11 класу та для 5 класу. В пропорції, хочу сказати, 11 клас на сьогоднішній час ми маємо 56% підручників. І для 5 класу це фактично найнижчий показник – 36%. Також ми отримали підручники інформатики для 6 класу, які йдуть за новою програмою. Таких підручників ми отримали 100%. Ці підручники, яких ще немає, вони до 1 вересня приїдуть? Чи може бути ситуація, як минулого року, що під час навчального року отримували діти підручники? Ми не виключаємо такої ситуації, але так, як зазначила міністр освіти, так в сюжеті про те, що з 1 вересня усі підручники будуть в електронному варіанті, їх можна буде відкрити і також з ними працювати. Тим більше, минулого року так і працювали? Тобто, чи зручно? Хочу зазначити, можливо, минулоріч не було так зручно, але цьогоріч всі прекрасно чули і знають, що на території Тернопільської області проходить інтернетизація усіх закладів загальносередньої освіти. Разом з тим, для навчальних закладів Тернопільської області буде закуплено майже 1000 нових комп'ютерів. Також хочу зазначити, що буде придбано і комп'ютерної техніки для початкової школи. Тобто, я думаю, що цьогоріч ситуація набагато краща, і вчителі зможуть скористатися електронними варіантами підручників. Разом з тим, нам наголошували про те, що підручники для 11 класу мають надійти в області до 5 вересня. Так буде трішки затримка день-два, коли ми будемо роздавати по районах, але разом з тим, в перших числах вересня вони би мали бути
уже у навчальних класах. Ну, ми почали говорити про обладнання і про те, що будуть закуповувати для шкіл цього року. Окрім комп'ютеризації та під'єднання до інтернету, які кошти ще залучені з держави до покращення інфраструктури освітньої на Тернопільщині? Другий рік поспіль діє програма нової української школи. Для Тернопільської області виділено більше 34 мільйонів, за які закуплено меблі, тобто ми говоримо комплект меблів, парта і стілець. Це дидактичний матеріал і комп'ютерна техніка. Що входить в комп'ютерну техніку? Це ноутбук та пристрій 3-в-1, як ми говоримо, принтер, ксерокс, сканер. Для початкової ланки. Хочу зазначити, що меблі вже завозяться, і ряд районів та об'єднаних територіальних громад на сьогоднішній час вже отримали парти та стільці. З понеділка ми очікуємо завіз як комп'ютерної техніки, так і дидактичного матеріалу. Разом з тим, для Тернопільської області цьогоріч закуплено вже 7 шкільних автобусів, які будуть доправлені до громад та міст обласного значення, де відбулася оптимізація мережі та створені опорні навчальні заклади. Також хочу зазначити, що на сьогоднішній час ми розподілили кошти щодо закупівлі спеціальних автомобілей, які використовуватимуть інклюзивно-ресурсні центри. Ці кошти розподілені пізніше за рахунок того, що ми тільки недавно отримали положення про їх використання і які саме це автомобілі мали би бути. Тому, на жаль, це трошки пізніше буде і до 1 вересня ми їх не отримаємо, але разом з тим до завершення цього року ми їх закупимо. За шкільні автобуси ми говоримо, чи є ще так села, де населені пункти, де немає шкільних автобусів, де є потреба і, в принципі, буде необхідність довозу батькам дітей самостійно? Ви знаєте, потреба завжди виникатиме за рахунок того, що велика кількість шкільних автобусів в цей парк є досить не новими. Але протягом 3 років, як би це не звучало, закуплено 60 нових шкільних автобусів. При сьогоднішньому парку 160 шкільних автобусів. Так, дійсно, потреба ще є, і вона буде протягом ще декількох років, якщо виділятимуть кошти для закупівлі 7, скажімо, 10 шкільних автобусів. На сьогоднішній час ми маємо пропозиції ще на 15 шкільних автобусів, які б ми могли і цьогоріч закупити, якби мали фінансування. Тому що об'єднані територіальні громади, райони готові були співфінансувати 70% державний бюджет і 30% місцеві бюджети. Ну, власне, про те, як будуть їздити тернопільські школярі з 1 вересня, в нас також є відеоматеріал, тому що тут є зміни. Їздити безкоштовно можна буде з 1 вересня усім школярам у тролейбусах та автобусних маршрутах номеру 1А. Вони курсують від вулиці Карпенка через центр на вулицю Лесі Українки. Власне, за рахунок чого вдалося вирішити це питання, дивимося далі у відеоматеріалі. Поки що рішення прийнято виключно в тролейбусах. З моменту, якщо буде надходження додаткових автобусів, які будуть комунальні і вийдуть на мережу, ми це рішення будемо змінювати. Але на даний час ми б хотіли, щоб мали люди можливість, діти, школярі, учні їхати безкоштовно, власне, в комунальному транспорті, в тролейбусах, тому що, щоб ці кошти пішли в першу чергу на потреби комунального підприємства, а не приватних перевізників. В майбутньому, коли буде функціонувати єдина комунальна транспортна компанія, ці кошти будуть йти і на автобус, і на тролейбус. Школярка Тетяна Липак каже, витрачає на проїзд від 20 до 50 гривень за день. В день маю ще інші пересядки, бо маю багато гуртків, таких танці. Часто ще їжджу на БАМ, там також там маю гітару. На англійську теж добираюсь. Ну, відповідно, треба ж додому доїхати, там рюкзак інший взяти, бо поїсти навіть. Мама Тетяни Липак розповідає про витрати дітей на проїзд за місяць. Треба 1000 відкладати, тільки на дорогу. В мене сім'я складається 4 чоловік, а маю 2 дітей. Студент 20 років, навчається в фінансовій академії, добирається на Новий Світ в заклад. Ну і маю дочку, 10 клас пішла, навчається в 6-й школі.
Сьогодні вартість проїзду студентів і школярів у тролейбусах 2,5 гривні. Всього курсує 54 тролейбуси 11 маршрутами, повідомив директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. За його словами, скільки студентів і учнів в день користуються тролейбусом, інформації немає, статистики не ведуть. За словами начальниці управління освіти міськради Ольги Похиляк, на завершення навчального року в Тернополі було понад 24 тисячі учнів. У чотирьох вищих навчальних закладах Тернополя, профтехучилищах і коледжах навчається понад 31 тисяча студентів, повідомили керівники цих вишів. Отож, власне, школярі та студенти Тернополя, які мають картку тернополянина, з 1 вересня зможуть безкоштовно їздити у комунальному транспорті Тернополя. Це маршрут номер 1А, автобусний маршрут та усі тролейбуси. Ще одні зміни перед 1 вересня анонсувала Уляна Супрун, виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я та міністерка освіти і науки Лілія Гриневич. 14 серпня на прес-конференції. Давайте послухаємо. Керівництво навчального закладу повинно до пакету документів дитини отримати інформацію про те, чи дитина мала відповідно щеплення, відповідно до національного календаря щеплень. Для цього є медичний також працівник в навчальному закладі. І цей медичний працівник в результаті там окремої конкретної ситуації може порекомендувати, де все-таки піти зробити щеплення батькам. Якщо це їхня світоглядна позиція і вони категорично відмовляються від щеплення, то в цьому випадку вони можуть написати заяву на індивідуальну чи дистанційну форму навчання. Зараз ми закликаємо, щоб батьки вакцинували своїх дітей, і ми не будемо звертати увагу, чи в них вже є довідка про вакцинацію, яка є неправдивою, фальшивою. Ми би хотіли в першу чергу, щоб діти були вакциновані, щоб їх захистити. В наступному році, коли вже буде електронна карта медична кожної дитини, там буде вкладено їхнє щеплення. Від того моменту вже не будемо закривати очі, а як лікар буде вставляти у електронну медичну карту неправдиву інформацію, то це вже буде кримінальна справа. А щодо того, як діти не вакциновані і немає медичного протипоказання, щоб дитина не була вакцинована, вона не повинна бути допущена до школи, вона має мати іншу альтернативну форму навчання. Як вони відмовляються від того батьки, то це є їхній вибір. Дитина не буде допущена до школи. Пані Олю, чи вперше цього року така категорична заява щодо недопуску невакцинованих дітей до школи? Так, це вперше. Але хочу зазначити, що це говорив виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, але не міністр освіти. Разом з тим, ми маємо розуміти, що велика кількість дітей, які хворіють на інфекційні захворювання, так, які, від яких обов'язково є щеплення, на сьогоднішній час це питання є досить актуальне. Якщо раніше на це не зверталося увагу, всі ми знаємо рішення Верховного суду про те, що недопуск дитини без щеплень є законним. І на сьогоднішній час, якщо б батьки навіть десь зверталися до суду, такі заяви будуть відхилені за рахунок того, що ми маємо остаточне рішення Верховного суду. Разом з тим хочу зазначити про альтернативні види навчання, про які ми чули в сюжеті, і які на сьогоднішній час будуть діяти з 1 вересня. Індивідуальна форма навчання, вона існувала, вона продовжуватиме існувати. І разом з тим, поряд з нею буде ще дистанційна форма навчання. Що це нововведення, так? Це фактично нова форма навчання, коли батьки, яких, наприклад, навіть діти хворі, або ті батьки, які саме відмовляються від щеплень своєї дитини, так, але для цього немає ніяких протипоказів, пропонують дистанційну форму навчання, коли вчитель з дитиною працює онлайн. Тобто, вчитель спілкується з дитиною, дитина дає відповіді, вчитель пояснює новий матеріал, дитина показує, що вона пише і як вона пише. Тобто дистанційно працюють, і вчитель дистанційно може виставляти оцінки.
Тобто це після основних занять, уроків в школі, вчитель так. виходить на зв'язок Звичайно. З цими учнями і також з ними ще працює. Так. На початку нашої програми я анонсувала одне з нововведень про заборону оголошення оцінок школярів публічно. Чи також це нововведення вперше буде з 1 вересня? І як можна буде відслідковувати, так, чи можуть батьки тоді скаржитися, коли вчитель не дотримується? Чи навіть похвала, чи критика також враховується до цих настанов про заборону оголошення оцінки? Знаєте, найбільш болюче це питання було для діток початкової ланки. Я пам'ятаю, коли контрольні оцінки оголошували, так. то так було соромно перед однокласниками, щоб гірше не написати, ніж інші. Тому на сьогоднішній час я вважаю це позитивним рішенням. І всі ми прекрасно розуміємо, що у дітей бувають різні моменти, різний настрій, стан здоров'я, коли дитина може бути досить успішною, але в певний момент отримати досить неуспішну оцінку. Це не обов'язково усьому класу знати, чому така оцінка і саме така оцінка. Тому вчитель оцінку виставлятиме у щоденник, так, щоб не було учнів поряд неї, або цю оцінку говорити батькам. Якщо батьки спілкуються, разом з тим є батьківські збори для цього, де вчитель на батьківських зборах може оголосити батькам, чи дати, ми знаємо, практикувало багато вчителів, коли виписували оцінки. Журнал так, по колу давали. Так, і батьки дивилися кожен, хто яку оцінку має з її дитини. Найбільш правильним, хорошим рішенням це є, адже ми маємо розуміти, що в початковій школі навіть вчитель, який ставив хмаринку, не оцінюючи цифрою, так, ця хмаринка або сміялася, або була сумна, або плакала, це також відбувалося на психіці дитини, яка бачила ту чи іншу хмаринку чи сонечко. Тому у першому класі заборонено будь-яке оцінювання, тільки словесне і тільки позитивне, заохочувальне. Для других класів з другого семестру, третій та четвертий – це уже оцінювання, але разом з тим так, щоб інші учні про це не знали. Тобто, старших класів це стосується, тому що це також і для підлітків важливо, коли кажуть «склав, не склав», так якось контрольно. Це усіх стосується учнів, і я думаю, що це найкращий варіант, коли наші учні себе більш впевненіше почуватимуть в своєму колективі. І, власне, скасування дошок пошани. Тобто, здавалось би, що це добре, похвала, стимул до того, щоб рости і бути відмінником. Чому це, на ваш погляд, скасовують? І чи будете ви перевіряти, чи познімали ці дошки? Чи, власне, це також на розсуд, можливо, адміністрації школи? Ви знаєте, ці дошки пошани відмінені в навчальних закладах уже давно. Є навчальні заклади, які це... І далі над цим працюють і вивішують портрети учнів, тих, які є відмінниками. Ми говоримо про дошки пошани дітей, учнів, які досягають успіхи не у навчанні, а, наприклад, у спортивних змаганнях. Але це можна зробити в зовсім іншому вигляді і привітати цього учня зовсім по-іншому. Перевіряти будуть місцеві органи влади, які доводять ту чи іншу інформацію закладам загально-середньої освіти. І якщо ця відміна є, педагогічні ради не можуть приймати такого рішення про те, що ми залишаємо дошку пошани у нашому закладі, і це має бути так, і не інакше. Цього не може бути, але альтернативний варіант вони можуть прийняти і заохочувати таких дітей, і їм дякувати за те, що вони так активно працюють, звичайно, що можна. І все-таки 1 вересня, День знань, сьогодні цього навчального року припадає на неділю. Чи вирішує адміністрація школи, коли проводити цей день, чи, в принципі, всі перенесуть на понеділок 2 вересня? Так, це рішення адміністрації навчальних закладів, але ми на сьогоднішній час збираємо інформацію вже по районах та громадах, коли відбуватимуться перші дзвоники, то хочу зазначити, що усі перенесли на 2 вересня. Ну, сьогодні ми більшою мірою увагу приділили змінам у середній школі, але змін багато і в вищій школі та профтехосвіті. І до цього питання ми домовилися з вами, що повернемося ще до 1 вересня, зустрінемося у цій студії і проговоримо, що зміниться для абітурієнтів і майбутніх, власне, студентів. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.